Корупція в обороні воюючої країни – це подвійне зло. Якщо зловживання в «Укроборонпромі» доведуть, винні мають бути покарані справедливо і жорстко. Нагадаю, що за ініціативи Народного фронту парламент минулого пленарного тижня вже ухвалив постанову про невідкладне розслідування зловживань в «Укроборонпромі». Ми розширили повноваження вже діючої ТСК з розслідування корупції в оборонній сфері. У цій постанові йдеться, що ТСК має провести публічне засідання за участю силовиків і слідчих органів. Окрім НАБУ, ми хочемо заслухати інформацію керівництва Генпрокуратури, військової прокуратури, Служби безпеки України, Державної фіскальної служби та ДБР. Ми хочемо знати, чи підтверджуються факти зливу розслідування проти корупціонерів в «Укроборонпромі», чи причетні органи по боротьбу з корупцією в вищих ешелонах влади до цих оборудок. Причетність новостворених та інших органів до корупції вбиває залишки віри українців у справедливість. Чи розуміється в органах по боротьбі з корупцією в вищих ешелонах влади, які давно перетворили на інструмент політичних маніпуляцій і темних оборудок? Чи розуміють вони можливі наслідки своїх дій? Ваші органи створили парламент і уряд для боротьби з корупцією, а не покривання корупції.